Мої вітання, шановні друзі, мене звати Василь Тихньо. ви Вона фабриці новин. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на сьогоднішній ранок, на суботу. Будемо підбувати коротко, дуже коротко, насправді обіцяю сьогодні підсумки попередньої доби, тому що не сказати, що на фронті нічого не відбувається, це точно буде неправдою. Але звісно, що зараз основний такий акцент, і навіть нашої уваги переміщений на повітряні бої, на протидію кабам, на протидію російським. Ракетам, балістичним, крилатим шахедам на одну боротьбу на це все потрібно докладати додаткових зусиль, тому що це вже не карта бойових дій, це вже не сухопутні безпосередні бої. Це вже йдеться про дещо іншу стратегію, про яку я ось в цьому огляді, в цьому режимі е, про намі сьогодні говорити не буду. Буду говорити про те, що відбувається на полях. Е, підпишіться на нас, поставте вподобайку, ставайте нашими спонсорами, і звісно, що пишіть свої коментарі. Ну а я розпочну із традиційної рубрики, яка називається фортифікації. Отже, в режимі в, е, огляду таких фортифікацій обіцяв, і буду далі продовжувати стежувати за тим, що є, яка інформація з'являється, і спільнота кіберборошна, е, відома спільнота українських осінтерів. От показала супутникові знімки з однієї ділянки фронту. Де це саме деталізовувати не будемо, але вони показують різницю між дев'ятим одинадцятим, тобто 9 листопада минулого року, і восьми 03 Тобто, ну Два тижні тому як виглядала одна із позицій наближена до? Лінії фронту ви бачите, скільки траншей з'явилося. Це, звісно, напевно, що ще не ідеал, чого б хотілося прагнути, але це вже принаймні показує справді масштаб, розмах і реальну роботу. Тому це питання фортифікації, воно не означає, що просто там щось почали робити. Гроші виділили. До речі, там нещодавно були історії, що БЕП, бюро економічної безпеки, затримувало людей на Маніпуляціях уже із фортифікаціями, і це теж правда. Е, тому потрібно дуже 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 пильно уважно стежити за тим, що відбувається, і зокрема, от за цим процесом, ну я принаймні буду намагатися докладати е, руку до цього пульсу е, інженерно фортифікаційного якомога більше. Е, тепер перейдімо безпосередньо до карти бойових дій. М -м, розпочнемо ми. Із Лиманського напрямку, тому що е, про нього є що сказати. По суті, зараз на Лимані, в районі Тернів е, ну чи не найгарячіша ділянка фронту, е, хоча. Такими є так само і Бахмут в районі Іванівського дуже складно, і Авдіївка та Марінка. Але ось тут саме під тернами, де росіяни на Луманському напрямку перли прудь і продовжують перти, куди додаткові навіть частково підрозділи наші були передислоковані. Ну, у них тут насправді дуже багато втрат, неймовірно багато втрат в окупантів на цьому напрямку. Повідомляється, що їх тут трішечки відтиснули. Ну тобто не так близько вже затискають до каскаду озер на цьому напрямку росіян. А не дещо вдалося їх відкинути, розширити сіру зону. Ну і при цьому тут використовується все новітні та сучасніші технології, що мене не може не радувати. І цей і цими технологіями хочу поділитися зараз, друзі, з вами, тому що перший елемент, перший випадок, це є спільна робота 60-ї та 45-ї артилерійської бригади, 60-ї механізованої та 45-ї артилерійської, де вони використовують дрон із автоматичним донаведенням на ціль, от ви можете бачити. Давайте повернемося на початок. Я вже показував відео роботи на цьому напрямку тіє 60-ї спільної 63-кою, що вони використовують дрони із автоматичним донаведенням на ціль. а дрони, звісно, що йдеться прямокутничок або квадратик по центру. Це якраз він демонструє захоплення цієї цілі, що зрештою нам пальцями демонструють і хлопці. Ну і власне спрямовують його на ворожу БМП. Далі реп. Все повністю гасить чорний екран нашого дрона. Немає зв'язку між оператором та FPV-шкою, е, але вона все рівно влучає і завдає ураження ворожому БМП. Тобто це технологія, яка вже не просто тестується, а яка вже застосовується безпосередньо нашими військами на передовій. І це на Лиманському напрямку доволі таки поширена історія, як і з'явилася нова унікальна штука. По суті, одне із перших відео застосування fpv дронів із тепловізійним ефектом. Повізійного спостереження нічним нічником, що ми бачимо, що по ночах бригада азовців а конкретно рота ударних безпілотників цієї бригади Нацгвардії вони задають ураження так само. Ворожі БМП, це справді унікальні кадри одного із перших таких застосувань тепловізійних FPV на фронті. Азовці при цьому і пояснюють, чому стала потреба от у використанні таких дронів і в чому в чому цей сенс, тому що ворог безперервно насправді штурмував терни на цьому напрямку продовж тривалого часу. Але оскільки була достатня кількість дронів, котрі е такого Ну, денного е, використання, а не нічного, то їх зупиняли на підступах до тернів, їх знищували, їм не давали наблизитися до е, наших передових еспешок і е, безпосередньо вже позицій основних нашого війська. Відповідно, вороги перейшли в режим роботи по ночах. Тепер всі свої штурмові групи вони відправляють в нічні штурми, і постала потреба ці нічні штурми якось зупиняти. Зупиняти техніку, зупиняти десант. Відповідно, постала потреба в межах. Чергової сходинки війни е, працювати із нічними дронами fpv Камікадзе. Ну от працюють вони на Лиманському напрямку, працюють вони на низці інших напрямків. Де саме я казати не буду, але ця технологія справді е, справді масштабується. Е, знаю про неї, ну не з чуток, не з якихось соцмереж, навіть не з відгуків а е, безпосередньо будучи. В деяких моментах навіть дотичним до е допомоги нашому війську у закупівлі таких, е таких елементів, і зараз вони масштабуються по всьому фронту. Тобто це дрони fpv нічники е дрони FPV, які е мають машинний. Такі елементи машинного зору автоматичного до наведення вони з'являються більші кількості. Нещодавно у нас навіть від проекту дронарня тестувалися дрони із оптоволокном, ну тобто для того, щоб повністю бути незалежним від впливу ребо оптоволоконний дрон. Він щоправда має обмеження певне на один кілометр. На кілометр півтора дальності, але його з таким собі шнурочком запускають наші бійці і мають можливість стабільного зв'язку із дроном. Наскільки це буде виправдана технологія? Ну не знаю Наразі тестується вона, хоча росіяни її використовували, використовували її на запорізькому напрямку. але Знову ж таки сказати, що це 100% успішне рішення поки що ще ніхто не наважується цього зробити. Тому ось такі друзі, справи тут на Лиманському напрямку. Насправді проти окупантів працюють нові технології, зокрема і нічні. А от тепер відео від старої нічної технології, але дуже ефективного підрозділу. Підрозділ Білі Вовки. Білий Вовк Служби безпеки України показують роботу дроном, який в народі або радше серед росіян називається «Баба Яга». Це такий великий коптер. Що таке коптер? Це дрон горизонтального підйому, тобто ну, бувають літаки, а бувають коптери. От ви всі, напевно, уявляєте, як собі виглядає Mavic. Це коли в нього по боках є такі лопаті, які підіймають горизонтально цей дрон у повітря, і він може бути на чотири лопаті, може бути на шість двигунів, таких відповідно, на 8, на 10, тобто окта, гекса, пентакоптери, чи як там правильно називається, я можу помилятися словом. Так ось ці всі види типи дронів, які піднімаються у повітря, літають переважно по ночах, тому що мають так само хороші тепловізійні камери і мають низку скидів. От ми бачимо, що вони переважно скидають міни. І ці, ці дрони росіяни з жахом називають Бабаяга. Хоча вони насправді Бабаяга є, буває різною. Це можуть бути дрони кажан, можуть бути дрони вампір, можуть бути дрони назв яких я навіть не буду називати, тому що вони таємні. Ось і цими кажанами підроз... підрозділ, ну або, скажімо так, бабою Ягою, підрозділ Білий Вовк Служби безпеки України. От вчора прозвітувався, що вже третій танковий полк вони поклали. Ну, мається на увазі третій за кількістю, тому що сумарно на рахунку цих бійців 296 знищених танків. І вже вони по суті відкрили рахунок четвертому танковому полку окупантів. Я собі просто можу лише уявити 296 танків. Знищує один підрозділ. Ось такими скидами. Мін за допомогою своїх коптерів. Це, ну, це просто феноменальна статистика. Це реально феноменальна статистика. До речі, повертаючись до передової до лінії фронту тут на Лимані. Ну то там навіть такі масивні. М'ясні штурми росіяни проводять. Що як подейкують, навіть не встигають рахувати, і це не пропаганда. От повірте, це не пропаганда. Це я реалістичну картину. Кажу, скільки там м'ясних штурмів проводять росіяни? Що там не встигають наші штаби рахувати втрати ворога? Ну вони там реально феноменальні. Просто в режимі м'ясних штурмів відбувається дуже і дуже багато. До речі, якщо ми говоримо про м'ясні штурми, от я вчора викладав у себе на телеграмі е, відео. Можете підписатися на мій телеграм-канал, пихнього нижнє підкреслення news В описі до цього відео є посилання. Так от там є відео від 54-ї бригади. Ну від підрозділу К-2 54-ї бригади, які воюють якраз таки дещо південніше, не на Лиманському, а радше на Сіверському напрямку. так прибираємо посилання на мій телеграм. Ще раз нагадую, в описі ви можете знайти на нього прямий лінк. Так ось е учора вони викладали відео, як в районі Золотарівки, ось тут це Луганська область, навпроти Верхньокам'янського, Золотарівка, це у нас Сіверський напрямок. Е так ось тут вони спільно із бригадою ТРО, мають на увазі К-2, 54-ї бригади, легендарний підрозділ К-2 е на чолі з Героєм України Кирилом Вересом. І... І бригади ТРО, яка там так само працює, вони ну відбили просто, просто неймовірно величезний штурм противника. Там є величезне відео їхнє, але я викладав маленький шматочок, який якраз показує інтенсивність цих так званих м'ясних штурмів, тому що, от ну щоб не збрехати, через метрів 3-5 лежить тіло російського солдата, і вони пруть, пруть, пруть і пруть за ціною не постоїмо. ну чесно. Це навіть Уявити, усвідомити, переказати важко, це навіть важко усвідомити. Напевно, коли ти там перебуваєш і навіть це все на свої очі власні бачиш. З, з ким ми воюємо на Бахмутському напрямку. Ситуація складна в районі Іванівського. Там навіть Діпстейт зазначали, що зміни не те, що зміни, а складна ситуація. Тут все ж таки присутня, нічого з цим не дієш. Окупанти, коли вони ловлять якусь потенційно там небезпечну, скажімо так, точку. Або потенційно перспективно для себе, то вони не і просуваються. Я вчора показував бої, що тут вела наша бригада із двома БМД бойовими машинами десанту, що прориваються із півночі Іванівського в бік часів яру. І фактично, що вже на околиці часів яру, ну так підбираються до околиць часів яру. Ще не є, але підбираються. Ну і паралельно із цим на півдні в бік ступочок проводять свої атаки окупанти з метою спробувати охопити клешнями панівну висоту часів яру. Поки що поки що йдеться стримувати от направду, наразі вони застопорилися на Бахмутському напрямку, але це не зменшує тієї інтенсивності боїв, що там відбувається. Натомість під Авдіївкою, все погіршується і погіршується ситуація. От що ми бачимо на за останніми змінами на мапі Діпстейт, село тоненьке. Ну фактично, що потрапило в червону зону. Фактично, що воно вже окуповане противником. Хоча і ще кілька днів тому демонструвалися відео, яке я вам покажу. Це відео від 25-ї е, повітряно десантної бригади, яка показує, як вона зупиняє ворожу броню е, у цьому селі. Ну але будьмо відверті, що довго це тривати не могло, і я про це повідомляв: що е, тоненькі, Орлівка, Бердичі, вони, скоріш за все, будуть найближчим часом втрачені, скільки б не намагалися тут, наприклад, наші воїни-десантники, саме е, 25-ї бригади, 3-го батальйону, зупиняти е, їх тут, закривати пробоїни в обороні, але вічно тривати це не може. Е, конкретно це Відео демонструє роботу даних безпілотників. Підрозділу Аластор 25 25-ї якраз десантної бригади по техніці окупантів, але потроху, потроху, звісно, що тут відступ на подальші наступні рубежі. Він був очікуваним. Він був передбачуваним. Про це говорив десятки разів. Ну і тут насправді що дивуватися нічому, тому що навіть я от наступним кадром покажу: по перше, ви бачите, як виглядає тоненьке. Звісно, що тут втриматися навіть за груди бетону вже неможливо. Наступним кадром я покажу, як виглядає сусіднє село Орлівка. Вчора з'явилося аерофото. Знімок цього населеного пункту, який також окупований окупантом, і це ну це дуже печальне видовище в сенсі того наскільки там все понищено. Тобто, в тоненькому ще, хоча б якісь контури будинків помітні, так от на відміну від тоненького, котра ось тут на Авдіївському напрямку, південніше, от воно тоненьке Орлівка. Фото. Прошу дуже звідти. Там точилися надто пекельні бої, до речі, за участі тієї ж 25-ки. Е, от подивіться, тут навіть ну окей, обриси, але мені здається, що там просто вирви замість будинків е, виглядають. От На основній, особливо, що вулиці ось так виглядає колись село, де жили люди, Орлівка. Е, словом, це питання створення, фактично, що собі такої. Буферної зони окупанти майже закрили для Авдіївки буферної зони, тому що такою буферною зоною з самого початку називалося Сєвєрне Ласточкіне е, давайте так: Сєвєрне е, тоненьке Ласточкіне Орлівка, Бердичі, Степове. Ну і ласточки не так е, повторився, е, але от з усіх, з усіх цих сіл, шести, які складають буферну зону безпеки для Авдіївки. Е, поки що у Бердичах е, ще ситуація сяк так. Більш-менш плюс-мінус. Втім, все рівно бачите, що є просування окупантів. Розпочалися вже бої в самій Семенівці. Тут важкі бої. Окупанти підступаються на нові висоти, на нові зручні рубежі. Ну погодьтеся, що тримати тепер рубіж по річці по каскаду ставків буде трішечки простіше. Тим паче, що там у Семенівці об'єктивно будували інженерно-фортифікаційні споруди, які зараз допоможуть більш ефективно стримувати оборону, а не так як це було після виходу із Авдіївки і коли рубежі оборони були, ну м'яко кажучи, не так добре підготовлені, це дуже м'яко кажучи, ось це те, що відбувається у нас на авдіївському напрямку. Далі рухаємося південніше до Мар'їнського, по-перше, в Георгіївці. Продовжують тривати е, доволі такі інтенсивні бої. по-друге у е, Новомихайлівці е, є осінтерські ресурси, не діпстейт, а інші, які запевняють, що е, з південного сходу Новомихалівки противнику вдалося трішечки просунутися, за рахунок чого роблять такі висновки, за рахунок е, відео від е, підрозділу ССО сил спеціальних операцій Геній, е, котре було зафільмоване за словами того ж таки ССО спільної 53 ю бригадою, і це цікаво, що і вона тут є. Е, отже, це відео виглядає ось так: ураження позицій позицій куб окупантів. Я так розумію, що це вочевидь, якраз і є новомихайлівка Отже, тут вони уражають противника, вражають їхні танки на підступах до цього села. Згодом там ще є в цьому відео повні його версії, яку я звісно не можу дати в силу обмеженості, скажімо так. Цензурності контенту, тому що далі йде ураження піхот. Ось, а от по техніці, по позиціях окупантів тут завдавали ураження бійці ССО Гені та 53-ї бригади механізованої. І відтак, на основі цього, на основі того, що ворожі сили були зосереджені вже трішечки. Далі у місті, там де зараз сіра зона означає позначена на мапі Deep State, деякі усі інтери роблять висновки про просування окупантів у Новомихайлівці, але це все ну це все такі найте просування в межах. Сірої зони воно може сьогодні бути одним, завтра стане іншим. Таке ж саме просування, схоже, було помічене західніше Новомихайлівки у посадках Західніше Новомихай, Старомайорського, господи, Прошу Показує Старомайорська, кажу Новомихайлівка. Західніше Старомайорського на Великоновосілківському напрямку, тобто і тут окупанти спробували. Ну так би мовити, смикнути оборону, хоча це вже триває не перший тиждень, але не настільки інтенсивно, скільки насправді інтенсивно та складно у роботиному, де у вербовому роботному постійно є спроби прориву прориву нашої оборони в роботному трішечки простіше ніж у вербовому. Я про це вже неодноразово говорив. Хоча діпстейт наприклад зазначає що і в роботиному зараз тривають надзвичайно інтенсивні бої станом на вчорашній. Вечір, ну от такі в нас, друзі, новини. Вони не супер, Я напевно що яскраві наповнені достатньо великою кількістю інформації, але її відсутність погодьтеся. Це теж хороша ознака. Це означає, що лінія фронту. Тримається, тримаємося і ми в тому числі і перед інформаційними загрозами, е, тому що вчора там можна читатися Financial Times, що нас вже майже злили і не дають бити по НПЗ. Е, е, ну, слухайте, я до речі про це писав детально в своєму телеграмі. Можете почитати вчора. Я вважаю, це цілком е, і повністю інформаційно-психологічною атакою на українців з метою якось похитнути нашу стійкість. Ну а ми просто не маємо права цього робити, тому що хлопці, що на передовій, такого не роблять, і ми собі не можемо допустити цього. Маю на увазі. Послаблення нашої стійкості і віри в перемогу. Тому вірте, кажу на все добре, до побачення. До понеділка, друзі. Сподіваюся, чуємося, побачимося. Мене нагадує звати Василь Пихньо. Ну а вас попросу, попрошу поставити вподобайки під цим відео, підписатися на цю youtube спільноту Фабрика новин, ставати її спонсорами, якщо хочете підтримати фінансово. Ну і, звісно, писати коментарі. На все добре, до нових зустрічі.